Люди можуть голосувати як вдома в електронному вигляді. І так у нас стоять намети, 4 намети по місту. На вихідні дні ми ще їх поставимо в гідропарку, в парку, а наразі це є Глобал і біля міської ради. Ті, хто не можуть змогу вдома проголосувати, це може відбуватися в наших наметах. Там сидить наш працівник з комп'ютером. Людина має прийти з паспортом, показати паспорт, тому що це або паспорт, або довідка про те, що проживають саме в місті Житомирі, студенти, або працюють, довідка. І можуть проголосувати і віддати свій голос. Наразі це є 3 проекти. Це реконструкція Жовтня, реконструкція Нового бульвару і громадського простору – це наша вежа. Проекти готові, тому… Закладено кошти. Про яку суму йде? Ну, взагалі, ми взяли за основу кошти, які були в бюджеті участі. Це 1% від загального бюджету. Це 18 мільйонів на цей рік.